Всесвітня організація охорони здоров'я не відкидає завершення пандемії в Європі після закінчення нинішньої хвилі поширення омікрону. Про це заявив директор ВООЗ у європейському регіоні Ганс Клуге. За його словами, цілком ймовірно, що регіон рухається до заключної фази пандемії. При цьому Клуге попередив про необхідність уважного спостереження за можливими новими варіантами ковіду. Після того, як хвиля омікрону в Європі спаде, протягом кількох тижнів чи місяців існуватиме глобальний імунітет або завдяки вакцинації, або через те, що люди отримують імунітет після перенесення хвороби.